У реєстраційному центрі в управлінні освіти Тернопільської міськради від черги, які тут були ще місяць тому, не залишилося й сліду. Реєстратори розповідають, у перші дні прийому документів за день приймали до 300 людей. Зараз охочих стати в електронну чергу в дитсадок значно менше – 30-40 людей у день. Записують у черги батьки навіть новонароджених дітей. Є уже чимало заяв і на 2016 рік. Процедура реєстрації проста, повідомляють в управлінні освіти Тернопільської міськради. Батькам необхідно заповнити спеціальну форму. Її можна отримати у реєстратора або ж самостійно роздрукувати із сайту dnz.ternopil.t.ua. Батьки приходять до нас, з собою повинні мати паспорт особи, яка реєструє дитинку, копію свідоцтва і оригінал свідоцтва, наголошую, що копію свідоцтва про народження. Ми їх тоді записуємо в наш зошит такий. І вони, кожна людина отримує свій загальноміський номер, по якому він себе в жовтні місяці буде шукати в інтернеті. На нашому сайті dnz.ternopil.t.ua. В управлінні освіти пояснюють, зараз усі отримані документи вводять в загальну електронну базу. Тому вже восени батьки зможуть відслідковувати через інтернет, як рухається черга у дитсадки. Наголосити хочу, щоб вони не забували свої номери загальноміської черги, бо потім перезвонюють. Ми шукаємо. На даний час вже зареєстровано 1466 діток, і вони забувають свою чергу. Ми тоді повинні шукати їх. Дуже багато зараз є паперів і дуже важко шукати їх по паперах. Зареєструватися можна лише в один дитячий садочок. Якщо ж пізніше місця дитині забракне, управління освіти запропонує інший дошкільний навчальний заклад поблизу. У який садочок записалося найбільше чи найменше дітей, казати ще рано, розповідають в управлінні освіти. Подають документи в різні садочки. Різні мікрорайони є, ну, наприклад, той дальній БАМ, де є один єдиний садочок номер 21, звичайно, там більший наплив. Коли вже садочки номер 14, 23, 22, 9, це на БАМі є можливість там вже більше влаштувати дитину, тому що є відповідний вибір. З нового навчального року у Тернополі відкриють ще 10 нових груп. Цей рік, з 1 вересня, ми відкриваємо нових 10 додаткових груп. Це практично садочок середній, який складається з 8-10 груп. Відкриваємо групи в різних мікрорайонах міста. Там, де були вільні приміщення, орендували. Робимо ремонтні роботи і таким чином даємо можливість батькам віддати своїх діток в той чи інший садочок. Реєстраційний центр в управлінні освіти Тернопільської міськради працює з понеділка до четверга – з 9-ї години до 16:30.